Вітаю вас! Що називається таке відео? От ви зараз як подивитесь, і скажете: Боже, як же він багато знає. На відміну від вас, я знаю дуже багато. От ви можете на лапу дати судді в Франції або в Німеччині. А я можу. В США теж можу. А ви не можете. Зрозуміли, чим ваша різниця? Тому, коли ви мені розповідаєте, як? Я говорю, що в Україні теж знаю. І в Росії знав. Та теж знаю. Зараз я вам розповім таке, що ви послухаєте, А потім зробите самі висновки. Знаю, ще не буду за вас робити. Я просто вам розповім дуже відому подію. Але поясню, що це таке. От після цього... Якщо хоч один піскне мені про те, як погано в Україні, ну не знаю, що я з вами зроблю. І як добре там. І саме основне, оце відео, яке називається «Я вас попереджав». От я вас зараз попереджаю. Сьогодні. Я просто не знаю, коли це відео буде дивитись, ну подивитись в будь-якому випадку. Значить, почнемо із відомої події. Можливо, ви чули, якщо не, де, думаю, що чули, це багато разів повторював, що бідний Трамп не може зараз оскаржити рішення суду, ну, суд першої інстанції, його звинуватив в шахрайстві і присудив, що він повинен заплатити штраф 456 мільйонів доларів. І тепер він хоче подати апеляцію. Якщо хтось не знає, дивіться, якщо йде суд, спочатку вас судить суд першої інстанції, виносить вирок. Ви маєте право, в Україні те ж саме, не дивуйтесь, подати апеляцію. Апеляція має право, відповідно, якби ще раз розглядає вашу справу, і приймає два рішення. Залишити вирок суду першої інстанції в силі, або відхилити, або переглянути. Там вже як буде. Ну там ще касація, трогати не буду про касацію. І так, на сьогоднішній момент, Трамп, ну, звичайно, він хоче подати, ну, цілком логічно, щоб не платити штраф, щоб зняти з себе звинувачення в шахрайстві, його звинувачення в шахрайстві. Він хоче подати апеляцію. Це Америка. Тепер всі уважно слухайте. Дуже уважно. Для того, щоб подати апеляцію в Сполучених Штатах Америки, в Європі теж саме. Попереджаю. Теж саме. Оце та євроспільнота, куди ви вступите. Я не знаю, чим ви будете вступати, але вступити. Там є таке правило. Якщо ви подаєте апеляцію, ви повинні внести в заставу всю суму штрафу або покарання, ну, відповідно, в даному случаї, яку вам присудив суд першої інстанції. Тобто, іншими словами, Трампу для того, щоб подати апеляцію, треба перерахувати на рахунок. Ні, там не хвилюйтеся, гроші не пропадуть, це є достатньо проста технологія, переховується на спеціальний рахунок, він там блокується, ніхто їх туди не забере. Ні, тільки не подумайте. І треба переховати всю суму штрафу. 456 мільйонів доларів. Якщо він перерахує, він має право подати апеляцію. Якщо не перерахує, немає. А якщо він не подасть апеляцію, там є термін. Треба платити. Ну, апеляція, що ви зрозуміли, вона ж теж не, ну, якби термін. Якщо ви не подали, значить ви погоджуєтесь, треба платити. Отак. Отак працює там система. Тому, коли ви починаєте мені розповідати гнилі розмови, як добре там, як погано у нас, ой, хочеться табуретки по вас кинуть дуже сильно. У нас цього нема. У нас на сьогоднішній момент, якщо дійсно, навіть вас присудять 456 мільйонів, це дуже велика рідкість. Ви подаєте апеляцію і платите копійчинку. Чисто копійчинку. Ну, тобто у нас взагалі такої проблеми, як заплатити, ну, мито подати апеляцію, не існує. У нас цього нема. У нас ви дійсно, і тому у нас дійсно дуже часто подають апеляцію, навіть якщо розумію, що однозначно, класика жанру. Ви дійсно торгували контрабандою. Вас хлопнули. Ну, дійсно.
і товари, які вас описали контрабанди, і ви знаєте, що це контрабанда. Ну, а що ж таке? Відповідно, суд виніс рішення конфіскувати контрабанду і оту всю суму, яку нарахували, ще вам штраф. А як ви хотіли? Ні, нащо, рідні мої. Ой, яка несправедливість. Ви подаєте апеляцію. Хоча, ну, як це сказати? Ну, що ви ще хочете доказати? Ну, вас накрили з контрабанди. Ви знаєте, що це контрабанда. Ні, та що це? Ну, частіше всього, звичайно, потім суд апеляції, скоріше за все, відхилить і скаже, ні, це контрабанда була, що ви хочете. Інша ситуація, якщо дійсно конфліктний момент. Ну, от скажімо так, товар не зовсім був контрабандний, його звинуватили, що він контрабандний, але він дійсно реальний, по білому був завезений. Тоді можна. Тоді да. Але частіше всього там у вас така махрова контрабанда, ну, приклад. Клас каже, Зан, ви не погасили кредит. Ви вкрали гроші? А, ні, оце не проходить. Ви вкрали гроші. Кредит не погасили, це злочин. Все. І є дійсно рішення, що погасити і так далі. Класик. Ну я не беру там про шахрайство, так далі, це вже трішки пояснювати, як це воно робиться, для чого робиться. Вищий пілотаж. У вас це не вийде. Це треба вміти. Дуже вміти. Але це у нас. У нас дуже дешева судебна система. Дуже проста, дуже прозора, дуже справедлива. На відміну від американської, на відміну від європейської. І ще раз вам повторюю, якщо ви, не дай Боже, ну так трапиться, що вляпаєтесь, або в Франції, або в Німеччині, або в США, ой, в США, мало ні. Краще зразу в тюрму. Ні, я не жартую. От я тут не жартую, знаєте, тут ніяких жартів. Тому що там така дорога, судиться. Трампа бабла нема. Трампа. А у вас? Розумієте? Це у нас все дешево. І ви? Мовчу. Хочете бачити? І ви незадоволені. Так погано. Такі судді погані. Таке все погане. От там тепер. От відсидите років 25. От тоді будете розповідати. Тому що там все дорого. Адвокати, скажімо, дорогі, дуже дорогі. Розумієте, там ситуація, ну, простіше не придумаєш. В деяких мірах люди дійсно йдуть в тюрму, говорять, а я не можу адвокату заплатити. Не можу. Ні, у мене дійсно знайомий, який відсидів в тюрмі в Німеччині. Тільки не треба це, ой, там тюрма хороша. Така ж сама поганіч, як у нас. Це таке ж саме добро. Там є своя специфіка, розповідати не буду. І так, він не мог заплатити. Говорить, дуже дорого. Ні, він просто заплатити не міг, дуже дорого. Хоча спорити не буду, там було за що. Не було. І от така система. У нас дешево. У нас система побудована дійсно, ну, скажімо, по принципу, що було дешево судити. Ні, вона умисна. У нас дійсно зроблена так система, що ну, державне мито маленьке. Абсолютно. Потім оці система того, що ви можете якби, подавати апеляцію, касацію і так далі. Це все, мало того, у нас дійсно, ну, скажімо так, от чому Трампу так присудили? А в них дійсно, розумієте, яка ситуація? У них там дійсно, от, наприклад, за моральну образу можуть 10, 20, 30 мільйонів, 40. Це нормально. У нас це нереально, абсолютно. У нас навіть, якщо є такий ну, от конфлікт, наприклад, контракт, ви зірвали, вам зірвали, і відповідно збитки. І ви там судитесь і так далі. У нас, як правило, сума буде маленька. У нас оці мільйони втрати, це не буває. У нас частіше всього опускають. Ну, просто немає дійсно у нас такої гігантоманії, що давайте вгатимо там трильйони і так далі. Да, ви скажете, застави. Да, застави, да. Але тут ще яка ситуація. Це ж вони умисно роблять такі застави. Ну, скажімо так, щоб наповнювати державний бюджет. А що ж вони хотіли? Ні, просто розумієте, яка ситуація. Деякі хлопці дійсно дуже добре заробили. Для їх це застава не проблема. Ви звернули увагу, як Пашинська легенько заплатили? А, лякотня. Да. Ігор Мазепа, як легенько заплатив. Да. Так що, ой, умалярус. Не такі великі суми. А Трамп не може. Там дійсно.
судебна система дуже дорога. Стражима. І тому я не знаю, чим закінчиться. Тому що, я говорю, якщо він не оскаржить, йому треба буде заплатити. Сказати, якщо не заплатить, ну дивіться, якщо він стане президентом, да, він може, ні, не дивуйтесь, у них по закону людину, яку навіть осудили, вона може обиратись президентом. І якщо він стане президентом, він може оцей вирок своєю владою, ну, є це поняття, помілувати. От він може себе помілувати. Та, не дивитися, є така ситуація. А якщо не стане, тоді вже проблема. Ну, там яка ситуація? Якщо він не платить, відповідно, тоді вже рішення. Арешт всього майна, конфіскація, продаж, ну, технології. А зараз він шукає, як викрутитися з цієї ситуації. А так, ні, ну, звичайно, якщо, якщо він взяв гроші, вніс, апеляція, а апеляційний суд розглянув, говорить, ні, не було шахрайства. Нема проблем. Гроші вертай. Однозначно. Ну, значить, нема злочину, не треба платити. Ні, ну, апеляція може переглянути рішення першої інстанції. Якщо вона бачить, що дійсно не мало місця, зняли звинувачення, або зменшили суму, теж може бути, або дійсно відмінили. Просто це от, фактично, це якби другий суд, який розглядає рішення першого суду. Там іще касація. Третій. І отак це працює американська система. Вона скажена дорога. Скажено корупова, скажено. Тому дійсно, наша судебна система краща. І тому, коли оце я читаю час у час, як наші реформують і роблять, ой, буде вам горечко, ой, вступимо в євроспільноту, боже. Це і по господарськи, ну от я говорю оці всі іски, і по майновим, і кримінальним. Так що тоді дійсно буде така ситуація, що як шарахнуть по вам. А вас гроші фізично буде заплатити, піти в тюрму. І будете всім розповідати, яка ж хороша судова система в Європі, і яка ж вона поганенька зараз в Україні. Угу. От люди завжди не цінують те, що мають. Не цінують. От говориш їм зараз. У нас зараз хороша судова, шикарна, ну тільки в мене. Ні, давайте зробимо, як в Європі. О! От тоді я вас подивлюсь, вашу мордашку. Я вас завжди попереджаю. Ви не вірите, потім ви вляпаєтеся. А нас за що? Так я говорю, я ж вас попереджав. Хотіли? Тримайте. Так що я вас зараз попереджаю. Якщо ви лаєте українську діючу систему, ви помиляєтесь. Вона в нас працює ідеально. Будь-яка система має свої недоліки. Але в нас працює просто супер. А от коли ми вступимо в євроспільноту, от тоді ви взвоїте. Тому що це буде скажено дорого, надмірно корумповано, бюрократизовано. І коли навіть саме прості рішення ви скажете, ну а мене за що? Тоді згадаєте оце відео, скажете. А він же нас попереджав. А я? А то ж. Все. Дякую за увагу, всього найкращого і до побачення. Вітаю вас! Ну, якщо дивитесь мій канал, значить щось це зацікавило, тому я пропоную вам стати спонсором мого каналу. Заходите на титульну сторінку мого каналу, тиснете кнопочку «Спонсорство» і два пакети для спонсорів. Дешевше не буває і клуб економічної мудрості. Дешевше не буває. Це перш за все для тих спонсорів, які хочуть подивитись прем'єрний показ ексклюзивного відео, поспілкуватись, позадавати запитання під час стріму і отримати відповідь. Клуб економічної мудрості. Ну, це вже якщо ви хочете зайнятись бізнесом і не розоритись. Інвестувати гроші не лише в Україні, а й за кордоном. І як це зробити правильно? Щоб був прибуток, ну і податки правильно ж платити. Ну і саме основне. Клуб економічної мудрості – це про економіку, але настільки простими словами, що навіть якщо ви не економіст, все розумієте. Так що ставайте спонсором, не пожалкуйте.